питання відкритих даних і взагалі роботи з даними, і сучасний світ рухається з надзвичайною швидкістю. І кількість даних, які створюються у суспільстві, є дуже великі. І сьогодні стоїть питання, як з ними працювати. І сьогодні, хоча б під час свого виступу, я хотів би поговорити саме про те, що можна побачити за великими даними. І не просто побачити, а я поведу вам сьогодні багато прикладів. Тому що одним з найцікавіших предметів дослідження великих даних – це є політика і суспільство. І сьогодні я вам спробую показати ті дані, з якими ми аналізуємо, які ми бачимо, які дозволяють нам краще і більше аналізувати те, що відбувається навколо нас. Протягом останніх декілька років відбулася шалена трансформація. І є три основних ключових елементи, які сприяли цьому. Перше – це швидкість доступу до даних. То, що англійською називається connectivity. Ціна доступу впала в сотні тисяч разів. Storage – це другий фактор, це збереження даних. Об'єм даних, якщо раніше ми говорили про вартість в трильйонах доларів, повірте, в 54-му році це коштувало трильйони доларів, то сьогодні 1 терабайт коштує 27. І ціна падає. І наступне – це… Дякую. І наступне – це швидкість обробки даних. Це computing. Вміння обраховувати даних. І знову ж таки, це значно вплинуло на швидкість розвитку всіх технологій, про які ми сьогодні будемо говорити. І так, то, про що я сьогодні хотів поговорити, про вміння помічати непомічене. Тому що великі дані – це супер, їх багато, і їх буде, і вони будуть розвиватися, але помічати непомічене стає цікавішим. У 2025 році великі дані замінять опитування, переписи і інші засоби, з якими ми стикнулися. Цікавим буде не те, що роблять соціологічні опитування, або що вони намагаються побачити. А що відбувається right now at the same time? Саме в той час, коли відбувається подія. І все це несе як позитивні, так і негативні. Ну, ми бачимо, що серед позитивних це можливість швидкого і кращого прийняття рішення. Саме тому набуває популярності створення ситуаційних кімнат, де є великий об'єм даних, які дозволяють аналізувати і бачити ці дані, і приймати рішення. Це прийняття, звичайно, рішень в реальному часі, відкриті дані для інновацій. Це взагалі цікаво, тому що ми коли створювали за ініціативи президента два законопроекти, які дозволили сьогодні в Україні мати відкриті дані. Плюс ми сьогодні бачимо і Міністерство фінансів, завдяки цьому законопроекту створило і дата. Ми сьогодні бачимо відкриті портали даних, з якими можна експериментувати, але цього недостатньо. Сьогодні даних значно більше у суспільстві. Ну, ми всі з нашими гаджетами і нашими поведінками, а я покажу, як ми можемо аналізувати поведінку людей вже сьогодні, можна прогнозувати або передбачувати наступні кроки. Це значно економія, але і також це нові робочі місця, взагалі нові посади, нові форми праці. Негативні – втрата робочих місць, втрата приватності, ну, privacy is dead. Принаймні так ми вважаємо у багатьох випадках, особливо коли працюємо з даними соціальних мереж і не лише соціальних мереж. І молоде покоління вважає, що приватність даних практично втрачена, тому треба також враховувати, що це у майбутньому. І це також негативне питання. Найголовніше, про що сьогодні буду говорити, це інсайт. Виграє той, хто знаходить інсайт першим. Але інсайти треба вміти бачити. Вони знаходяться досить глибоко. Саме для цього робота з великими даними дозволяє створити ще один інструмент machine learning, машинне навчання. І це є шлях до штучного інтелекту. Я впевнений, що ми з вами побачимо те, що називається сингулярністю.
Це коли комп'ютерні технології зможуть зрівнятися з чоловічим людським мозком. Якщо ми знаємо, сьогодні вже є технології, які досягнули рівня 4-річної людини. І це все досягнуто за останні там, 3-4 роки. І зараз цікаві ж приклади. Приклади – це будуть приклади реальні, які дійсно ми аналізували за допомогою корпорації Corestone, для того, щоб побачити, що ж є. Перший приклад – це петиції до президента. Це дуже багато даних. Сервіс працює з серпня 2015 року. У нас 25 тисяч петицій. Майже 4 мільйони голосів було віддано за ту чи іншу петицію. І маємо 6 мільйонів унікальних користувачів. 6 мільйонів унікальних користувачів. Я нагадаю, в НАЗК там було 100 тисяч, і вони там не витримували. Система електронних петицій підтримує одна людина. Ось. Цікаво дивитися на дані. Ви бачите, як відбувалося навантаження петицій на сайт петицій, кількість голосів. Бачите, що відбувається, коли створюються додаткові правила, коли ми побачили приблизно на 42-43 тиждень 2015 року, ми побачили, як почалася спроба використовування технологій для голосування, і була запроваджена реєстрація, додаткова реєстрація. Ми побачили, бачите, як зразу впало навантаження. Але цікаво дивитися на голосування в петиціях в прив'язці до подій в медійному просторі. І коли ви можете це накласти, ви бачите дуже багато цікавих інсайтів. Всі піки, ви бачите там різні події, які відбувалися, це один з інсайтів. Ще цікавим є, от ми бачимо, так виглядало голосування по петиції по пану Шокіну, і раптом ви бачите 14.09 сплеск. Перша логіка, яку використовують технологи – боти. Не зовсім так. Саме в цей час відбувається, якщо знову ж таки поєднати один об'єм даних з іншим об'єм даних, саме в цей день Шокін сказав, що Скверелідзе може стати прокурором Одеської області. В цей момент він був заступником головного генерального прокурора. І, відповідно, ми бачимо сплеск. Тобто ми бачимо, що це є досить природня реакція суспільства, і ми бачимо, як збільшилась кількість голосів по цій петиції. Ще цікавий інсайт. Наприклад, це більше про маніпулювання, але також це об'єм даних. Коли ми аналізуємо за IP-адресами динаміку голосування, наприклад, по Одеській юридичній академії, пана Ківалова, раптом, повірте, в об'ємі даних, це великий об'єм даних, це вже, ви бачите, опрацьовані матеріали, ми раптом побачили, що одна IP-адреса голосує, створила 30%. Крім того, команда, яка займається аналізом, знаходить місця в інтернеті, де відбувається голосування за гроші, де купуються голоси. І це, знову ж таки, повертаючись до питання електронної демократії, це дає інсайт, розуміння, як може використовуватися і як потенційно використовуються електронні голоси за гроші. Трошки там люди, які організовували це неподобство, ними займаються СБУ, люди, які займалися з'ясовані, і зараз тривають слідчі дії. Ще один цікавий напрямок – це медіагрупа і присутність різних людей в медійному просторі. І це дозволяє, досить цікаво, кількість сюжетів політичних персон у прайм-таймі. Дивіться, як цікаво. Якщо аналізувати долі ринки різних структур, різних персоналій у різному просторі, ми бачимо, як різні телеканали можете побачити редакційну політику, використовуючи досить відкриті дані, а в агрегативному плані ви можете побачити зовсім інше. Ви бачите політику телеканалу «Інтер», політику телеканалу «Україна». Ще одна цікава інсайт – це як відбувається, яку частину там, простору віддається тим чи іншим політикам в просторі телеефіру. Ви бачите там, провідних політиків. Якщо ви побачите, знову ж таки подивитесь на, наприклад, лідера Батьківщини, 42%,
і присутності саме телеканал «Інтер». У Олега Ляшко понад 50% присутності на телеканалі «Україна». І цікаво подивитися, ви бачите, відсоток некритичних матеріалів. Ну, про неупереджену політику телеканалів. Ви бачите, що під час діяльності Арсенія Петровича Яценюка кількість критичних матеріалів, які виходили, яким дивним чином присутні були, ви бачите, це по всім телеканалам, телеканальним групам, ви бачите, що телеканал «Інтер» 17% – це був таргетовано негативний вихід медійного повідомлення. Це є міради даних, ви бачите опрацьовані матеріали. Це оце те, що ви бачите, і є інсайт. Це великі дані, які опрацьовуються щоденно. Але коли ми бачимо це в контексті місяців, кварталів, років, створюється розуміння поведінки тих чи інших персоналів. Ще одна цікава такий приклад інсайту. Класичний рейтинг політиків, це робилося в березні 2016 року, тому все це там майже не актуально. Але мені хотілося просто показати, ось ви бачите там знання політиків, довіра до політиків. Ну, але ми можемо завжди спробувати подивитися на дані трошки по-іншому. І якщо ми подивимося на дані по-іншому, ми поможемо побачити кластеризацію тих чи інших політиків. І вже звідси робити ті чи інші висновки щодо довіри, перспективності. А якщо ми ще це спробуємо анімувати, то ми побачимо динаміку поведінки тих чи інших політиків, а відповідно і перспективних наступної динаміки, що буде відбуватися із політиками. Традиція для України, аналіз інформаційного поля – це кількість публікацій. Але, наприклад, я хотів би привести приклад корпорації Корстон, яка вирішила аналізувати аудиторії. Тобто дивитися не кількість публікацій про ту чи іншу подію, а як працює аудиторія. Це використовується в рекламі, це використовується в маркетингу, і як можна поєднати інформаційні об'єми, що відбувається в просторі публічних виступів, публічних медійних дій із аудиторію. Я проведу один з прикладів. «Південмаш». У мене буде два приклади. Один такий комерційний. Якщо ви бачите, є класична аналіз, кількість нейтральних, негативних. Потім, якщо почати аналізувати кількість аудиторій, які випускають негативні повідомлення, ви можете побачити об'єм аудиторії, тому що досить нескладно. Сучасні технології дозволяють аналізувати об'єм аудиторії будь-якого сайту. І, відповідно, далі можна це поєднувати з подіями, які відбуваються. І можна з цього вже бачити і, відповідно, реагувати. А коли ми знаємо, хто стоїть за тим чи іншим медійним ресурсом, можна зрозуміти, чи потрібно взагалі рефлектувати і реагувати на ті чи інші події. Як бачите, у даному випадку більшість негативних подій виходили на MIGNews.com.ua, Noura, Inform.com. Вони належать конкретним особам. Ці конкретні особи створюють негативний фон протягом досить тривалого часу. Відповідно, це дає інсайт маркетологам та піарщикам, які працюють з тою чи іншою юридичною структурою або компанією, адекватно реалізувати і будувати свою комунікаційну компанію, а також працювати з аудиторією з тим, на тих ринках або на тих площадках, які дають їм якісну охоплення і донесення своєї позиції. Ще один цікавий приклад – це динаміка негативних повідомлень про голову Національного банку України. Це цікаво, тому що ми бачимо сплески негативів, бачимо по періодам і бачимо конкретні ресурси. На жаль, вас не видно, тут збоку перелік інтернет-сайтів, які активно поширюють негатив. Так сталося, що якщо аналізувати це у перспективі, це одні й ті ж самі сайти. Дуже часто вони випускають матеріал ще до публічного анонсменту якоїсь там публічної події. А відповідно, аналізуючи їх поведінку в часі, можна досить чітко прогнозувати їх наступну поведінку. Тому що редактори мають тенденцію робити класичні структурні замовлення
тому що вони вважають, що там кількість публікацій повинно виходити в певному об'ємі негативу, але це дозволяє побачити, аналізувати і адекватно реагувати. Тому що найголовніше, що ми можемо бачити, працюючи з великими даними, це об'єм інсайтів, які ми можемо дістати з даних. І майбутнє саме за інсайтами. Ще один цікавий приклад, спеціально анімаційна штука. Це індекс глобальної конкурентоспроможності. Ну, ми знаємо, ми всі думаємо, чуємо, вимірюється це світовим економічним форумом. Там, бачите, жовтий – це Україна, вона от вверх-вниз, вверх-вниз. Це аналіз в часі даних, які стосуються позиції України та інших країн в світовому економічному рейтингу. Якщо вже перекласти, розкласти більш детально цей інсайт, то ми побачимо, що є частина країн, які, в яких перемог більше, ніж зрад. Ну, тобто це статистично, як часто в роках вони піднімалися вверх, вниз. Є частини, де є більше зрад, ніж перемог. Вони, як правило, більшу частину періоду перебували в нижній частині. А є велика частина країн, які весь час балансували навколо центральної осі, тому що треба, знову ж таки, дивитися на позиціонування всіх країн. Індекс показує позиціонування навколо сукупності країн. І те, що ми бачимо, що Україна знаходилася в зоні балансування протягом багатьох років, відповідно, це більш позитивно, я вважаю, ніж негативно, тому що маючи агресію з боку Російської Федерації, маючи досить складні економічні умови, маючи всю клептократію, яка була до цього, утримувати позицію, це означає більше там англійською resilience системи і сильне позиціонування країни, а як інституції, як країни у порівнянні, скажімо, більш стабільна система, незважаючи на всі зовнішні та внутрішні фактори. Отже, те, на чому я хотів завершити, це те, що у майбутньому виграє той, хто бачить за межами даних. Даних багато. Я хотів сьогодні показати, і мене організатори дуже просили, щоб я можу розказувати багато там future thinking. Я хотів показати вам практичні речі, якими сьогодні можна оперувати, з якими цікаво, на які цікаво дивитися, які дозволяють нам сьогодні приймати рішення, які дозволяють зрозуміти ті процеси, як я жартую, як в матриці, де же ложка. І це, я сподіваюся, що я дав вам трошки натхнення і зацікавлення у тому, як я хотів би подякувати корпорації Cornerstone, тому що ми з ними працюємо. Це цікава команда, яка збирає великі об'єми даних, а також вміє шукати у цій міраді даних інсайти. І це дозволяє, звичайно, нам приймати цікаві рішення. Дякую.